цей концерт по максимуму благодійним. Ну, наприклад, можна було придбати як для себе квитки, так і квитки для бійців. Ну, то я знаю, що близько 60 квитків точно, чи можливо і більше. Мені важко зібрати всю інформацію, бо багато волонтерів працювали. Було продано там просто для учасників АТО. Але ми все ж таки, порадившися з солдатами, ми вирішили, що саме там їм виділяться певні ряди. Так само 30 сімей загиблих сьогодні присутні в нас на концерті. У нас щомісячно формується проднабори для усіх бажаючих військових хлопців, які повертаються з АТО, з сімей загиблих. Вони вписуються, формуються списки. Ці проднабори формуються силами наших меценатів. Але оскільки щомісяця списки значно поповнюються, і, власне, сил меценатів уже не так достатньо, ми мусимо якось організовувати додаткові заходи для того, щоб все-таки не припинити цю діяльність по видачі, нехай мінімальних, але проднаборів усім сім'ям. Власне, на це будуть скеровані основні кошти за вирученням. Якщо не може воювати, то намагається хоча б чимось допомогти. І коли Руслан Таліпський звернувся з пропозицією, чи не можемо ми надати якусь квиток квиточків для учасників АТО та їхніх сімей, спочатку ми на цьому якби й домовилися, а потім все-таки я розуміла, що це якесь таке неповноцінна допомога і неповноцінна участь взагалі. І якось так зваживши всі нюанси, що стосуються технічних умов і взагалі фізичних можливостей, і все, що стосується реклами і підготовки до цього всього, я прийняла рішення, що все-таки ми можемо і треба зробити великий, гарний концерт. Тому що, на жаль, бажаючих, точніше, учасників і сімей загиблих героїв у нас багато. Якось би дуже хотілося. І я сподіваюся, що ми трішки хоч якоїсь радості подаруємо цим людям.